Вітаю вас, друзі! Мене звуть Юрій. Я викладач математики в креативній міжнародній дитячій школі. І сьогодні у нас урок математики в 6 класі. Розв'язування задач за допомогою рівнянь. Математика ма математика. Це математика. Математика математика. вчимо разом. Отже, вивчивши властивості рівнянь та навчившись розв'язувати більш складні рівняння, ми можемо застосовувати ці рівняння до розв'язування задач. Давайте перейдемо одразу до діла. Перша задача на сьогодні. За перше півріччя Соломія і Маркіян отримали разом 43 оцінки 12 з математики. Причому Соломія отримала на 9 таких оцінок більше, ніж Маркіян. Скільки оцінок 12 отримав кожен учень. Для розв'язування задачі нам потрібно спочатку записати коротку умову. І так, коротка умова буде виглядати так. Соломія. Отримала невідомо оцінок, скільки вона отримала. 12. -ток. Маркіян. Теж невідомо, скільки оцінок отримав 12. -ток. Але відомо, що Соломія отримала на 9 оцінок більше. Тому в короткій умові я пишу на 9 значок більше і веду стрілочку до Маркіяна. Зрозуміло поки що. Далі відомо, що разом вони отримали 43 оцінки. Я ставлю фігурну дужку, яка буде означати загальну суму оцінок, загальну кількість оцінок. 43. І тепер я повинен скласти рівняння до цієї задачі. Кожний момент я повинен описати. Подивіться, будь ласка, уважно. Як правило, за x ми приймаємо найменше значення. Менше за всіх оцінок у нас отримав маркіян. Тому ми і пишемо. Розв'язання. Нехай Маркіян отримав Х оцінок. Тоді Соломія, подивіться, будь ласка, уважно, на 9 більше. Тобто Х плюс 9. Тоді Соломія. Х плюс 9. А разом вони отримали 43 оцінки. Давайте складемо рівняння. Складаємо рівняння. Х додати х плюс 9. Можна, в принципі, взяти дужки, щоб показати, що це оцінки маркіян. Точніше, Соломії. Дорівнює 43. Розв'язуємо дане рівняння x додати x плюс 9, дужечки ми можемо просто прибрати. Тобто у нас вийде х х буде 2х плюс 9 дорівнює 43. Дев'ятку перенесемо за властивістю рівняння в праву частину. Таким чином у нас вийде рівняння. 2х дорівнює 43 відняти 9, буде 34. Відповідно, для того, щоб знайти х. Нам потрібно 34 розділити на 2. Тобто Х буде дорівнювати 17. Увага! Ми знайшли Х. Це сті, е, с, така кількість оцінок, яку отримав Маркіян. Отже, для того, щоб знайти, скільки оцінок отримала Соломія, треба до цього Х до 17 додати 9. Це у нас отримав Маркіян. Отже, 17. Додати 9 дорівнює 26, те оцінок отримала Соломія. Відповідь можете записати самостійно. Соломія 26 оцінок, маркіян 17 оцінок. Переходимо до наступної задачі. Мотузку завдовжки 448 метрів розрізали на три частини. Причому перша частина у три рази довша за третю. А друга на 123 метри довша за третю. Знайдіть довжину кожної частини мотузки. Отже, перше, що ми повинні зробити, це написати коротку умову. Вся мотузка в нас складається з трьох частин, тому ми так їх і обзиваємо. Перша частина. Друга частина. Третя частина. Довжина кожної частини у нас на початку невідома. Тому ми одразу ставимо знаки питання. Але є деяке співвідношення між цими частинами. Відомо, що перша у три рази більше, ніж третя. У три рази більше, ніж третя. А друга в свою чергу. На 123 метри довша, ніж третя. На 123 метри більше, ніж третя. Повинні скласти рівняння. Для того, щоб скласти рівняння, зазвичай в задачах за х береться найменша частинка. Зараз в нас найменша частинка — це третя частинка. Тому я її обираю за х. Нехай. Х це третя частинка. Тоді, подивіться, будь ласка, уважно, перша частинка в три рази більше за третю. Отже буде 3х. Перша частинка 3х. А друга частинка на 123 більше, ніж третя. Друга частинка. Х додати 123. У нас в умові задачі сказано, що загальна довжина всіх трьох частин 448 метрів. Тому ми повинні були ще в короткій умові тут записати, що загальна довжина 448 метрів. Складаємо рівняння. Додаємо всі три частинки. Таким чином, у нас вийде загальна довжина нашої мотузки. Третя частинка, тобто х, додати перша частинка, тобто 3х, і додати другу частинку, тобто х плюс 123, буде дорівнювати загальній довжині нашої мотузки, тобто 448. В лівій частині зводимо подібні доданки. Х додати 3х і додати x буде 5х. Додати 123 просто переписую, дорівнює 448. Переношу 123 в праву частину. Таким чином воно змінює знак на протилежний. Наше рівняння буде таким. 5х дорівнює 448 мінус 123. Мінус, тому що я переніс і змінив знак цього доданку на протилежний. 448 мінус 123, я запишу одразу ж відповідь: це буде 325. Щоб знайти х, ми 325 поділимо на 5. Результатом буде 65, якщо я не помиляюсь. 65 це значення х, тобто значення довжини третьої частинки. Тепер нам необхідно знайти довжину першої частинки і другої частинки. Довжина першої частинки було сказано в три рази більше. Тобто 3,65 помножити на 3 дорівнює 195. Це довжина першої частинки. І, відповідно, для того, щоб знайти довжину другої частинки, треба до третьої частинки додати 123. Напишу це ліворуч. Отже, третя частинка в мене буде дорівнювати 65 додати 123. Тере о, дорівнює 188 метрів. Це в нас частинка 2. Друга частинка. Відповідь запишіть самостійно. Ми знайшли довжину кожної частинки. Довжина третьої частинки 65. Довжина першої частинки 195 і довжина другої частинки 188 метрів. Переходимо до наступної задачі. Сумарна маса фрекенбок. Карлсона та малюка дорівнює 174 кілограми. Маса малюка в 4 рази менша, ніж маса Фрекенбок. І на 30 кг менше, ніж маса Карлсона. Знайдіть масу кожного з них. Давайте напишемо коротку умову. Я скорочу і напишу Б, К і М, що буде означати Фрекенбок, Карлсон і малюк. Кожна маса маса кожного з персонажей у нас невідома. Тому я позначаю, що вона невідома. Давайте прочитаємо уважну умову. Сказано, що маса малюка в 4 рази менша, ніж маса фрекенбок. Це означає, що маса фрекенбок, в свою чергу, в 4 рази більше, якщо малюк в 4 рази менший за фрекенбок. То Фрекенбок, в свою чергу, в 4 рази більший за малюка. Так і запишемо. Невідомо, але в 4 рази більше, ніж маса малюка. І на 30 кг менше, ніж маса Карлсона. Тобто кого? Маса малюка на 30 кг менше, ніж маса Карлсона. Отже, якщо малюк менший за Карлсона на 30 кг, відповідно, Карлсон на 30 кг більше. Так і пишу, що Карлсон на 30 кг більший. Отже, ми можемо скласти рівняння, записавши таку коротку умову. Очевидно, що маса найменшого з наших персонажей це маса малюка. Тому ми будемо приймати його масу за х. Нехай. Маса малюка дає х кілограм. Тоді, маса Карлсона на 30 кілограм більше. Маса Карлсона на 30 кг більше. Отже, якщо маса малюка Х, то маса Карлсона — Х плюс 30. А маса Фрекінбок в 4 рази більше, ніж маса малюка. Тому фрекінбок у нас буде 4 помножити на х. Відповідно, загальна маса у нас є. Повинні це обов'язково прописати вдано. Загальна маса у нас 174 кілограми. Записуємо рівняння. Маса малюка Х. Додати маса Фрекінбок 4х і додати масу Карлсона Х плюс 30. Разом це все дорівнює 174. Розв'язую дане рівняння. Зводжу в лівій частинці подібні доданки. Очевидно, що x 4х можна звести. Отже, х плюс 4х плюс х буде дорівнювати 6х. 30 переписую. Переношу 30 в праву частину. Змінюю його знак. 6х дорівнює. 174 мінус 30 буде 144. Відповідно, для того, щоб знайти х, мені треба 144 розділити на 6. Відповідь буде 24 кілограми. Це маса малюка. Для того, щоб знайти масу Фрекенбок і масу Карлсона, зробимо відповідні дії. Фрекенбок 24. Помножити на 4, бо вона в 4 рази більша. Її маса більша в 4 рази. 24 помножити на 4 буде дорівнювати 96 кілограм маса фрекенбок. І відповідно для того, щоб знайти масу Карлсона, ми повинні до 24 додати 30 кілограм. Це маса Карлса. Відповідь так і буде виглядати. Малюк 24 кг, фрекенбок 96 кг і Карлсон 54 кг. Перейдемо до останньої задачі. Периметр трикутника дорівнює 166 см. Одна з його сторін у 5 разів більше за другу. Яка на 68 сантиметрів менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника. Запишемо коротку умову. У нас є три сторони. Перша сторона, друга сторона, третя сторона. На початку у нас невідома довжина кожної з них. Але є деякі співвідношення між ними. Давайте подивимося. Одна з його сторін у 5 разів більша за другу. Тобто, перша сторона у 5 разів більша за другу. Запишу це. У 5 разів більше значок і веду стрілочку до другої. Яка на 68 см менше від третьої? Тобто, друга сторона на 68 см менше від третьої. Це означає, що третя сторона на 68 сантиметрів більша за другу. Отже, з короткої мови нам зрозуміло, що найменша сторона це друга сторона. Будемо її позначати за х. Нехай. Х це друга сторона, довжина другої сторони. Тоді перша сторона, очевидно, легко бачиться, що це перша сторона. Тоді 5х. Відповідно третя сторона на 68 сантиметрів більше. Тобто х плюс 68. В нашій умові сказано. Що периметр трикутника 166 см. Згадаємо, що ж таке периметр. Периметром є сума довжин усіх сторін цього трикутника. Тобто загальна довжина всіх цих сторін буде дорівнювати 166 см. Складаємо рівняння. Додаю всі сторони і отримую периметр. Друга сторона Х додати першу сторону 5х і додати Третю сторону. Тобто x плюс 68. І дорівнювати це буде 166 сантиметрів. Сантиметри я в даному випадку не пишу. Я зараз розв'язую рівняння. Зводжу в лівій частині подібні доданки. x плюс 5 x і плюс Х буде дорівнювати 7 x Додати 68. Дорівнює 166. Швиденько переношу. 68 в праву частину, не забуваючи змінити його знак на протилежний. 7х дорівнює 166 мінус 68. Тобто 7х буде дорівнювати 98. І для того, щоб знайти х, тобто другу сторону, мені треба 98 розділити на 7. Відповідь буде 14. Це довжина другої сторони. Запишу сантиметрів друга сторона. Щоб знайти першу сторону, мені потрібно другу сторону 14, тобто помножити на 5. Це рівня 70 сантиметрів це довжина першої сторони. І відповідно довжина третьої сторони, мені треба до довжини другої сторони додати 68. 14 додати 68 дорівнює 82 сантиметри це довжина третьої сторони. Ми з вами знайшли довжину кожної сторони, що і питалися в задачі. Отже, підсумувавши наш урок, хочу сказати таке: за допомогою рівнянь задачі розв'язуються більш швидко та раціональніше. Існує велика кількість варіацій задач задачі на відсотки, задачі на рух, задачі на зміну, тобто, що було, що стало, задачі геометричного змісту та задачі на швидкість. В наступних наших уроках ми розглянемо конкретно різні випадки даних задач. До зустрічі на наступних уроках!